З 4 до 6 і назад. Про ймовірне підвищення цін до 6 гривень за квиток в електротранспорті у мерії заговорили ще в липні. До цього останнє подорожчання відбулось рік тому. З того часу, кажуть чиновники, здорожчали запчастини та виросли зарплати працівників. Та й ціна на електроенергію для підприємців не стоїть на місці. В связи с тем, что у нас увеличивается количество электротранспорта, увеличивается расход электроэнергии. Водителей больше надо? Надо водителей больше. Кондукторов больше надо? Больше надо. Линии дополнительные, которые построили, их обслуживать надо? Надо. С этого все и складывается. Затвердили здорожчання до 6 гривень на виконкомі 26 липня. Соцмережі одразу вибухнули бурхливими обговореннями та обуреннями. А в трамваях та тролейбусах пасажири останній тиждень чули попередження, що невдовзі платитимуть більше. З 3 серпня 2019 року вартість проїзду міського електротранспорту встановлюється 6 гривень. Але всупереч оголошенню платили 3 серпня дніпряни по-старому – 4 гривні. Ситуація не змінилась ні в неділю, ні в понеділок. Причина непланованого нездорожчання – судові позови активістів. Вони стверджують, подорожчання незаконне. Та серед іншого закидають мерії порушення встановлених законом строків оприлюднення рішення виконкому. Підвищення тарифів на проїзд можливі, але треба навчитися дотримуватися закону і проводити підвищення згідно з законом, і при цьому публікувати детальні розрахунки. Поки триває судова тяганина, дніпряни платитимуть 4 гривні. У міськраді кажуть, готові доводити в суді законність рішення про здорожчання проїзду в електротранспорті. Станіслав Борисенко, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.